128-ма гірсько-піхотна бригада, в складі якої є багато наших краян, після виходу з Дебальцево тимчасово розмістилася в Артемівську. Наступного дня з Івано-Франківська відправилась допомога бійцям, які вийшли з оточення. Повний бус продуктів та медикаментів привезли також і надвірнянці. До нас звернувся головний лікар Артемівської районної лікарні з проханням допомогти медикаментами, бо дуже багато поранених наших бійців, в тому числі з нашої області, з нашого району. Надвірнянці активно відгукнулись на заклик про допомогу. Ліками допомогли медики району. Ті, хто може, ті повинні зараз допомогти. Я хочу подякувати громадам нашого Надвірнянського району, які відгукнулися на чолі з головами сільських і селищних рад. Я зараз, напевно, не зможу всіх перерахувати, але це від Бистриці Зелене, Молодьків, Гвізд, Лісна Терновиця, Білі Ослави, Чорні Ослави, Ланчин, Надвірна, наші аптеки, наша центральна районна лікарня, які передали, я рахую, що величезний такий об'єм медикаментів, і що саме головне, на отих посилках, на тих ящиках написано, що там є, які медикаменти. І дай Боже, аби це все допомогло нашим пораненим бійцям швидше пройти курс лікування. І повернутися додому для того, щоб пройти реабілітацію. Також для потреб батальйону депутати обласної ради передали автомобіль. Він призначений для розвідки, перевезення продуктів, для транспортування поранених та хворих. Голова обласної ради Василь Скрипничук, який вже записався добровольцем, вирішив особисто супроводжувати вантаж. Я їду в Артемівськ, я їду в Краматорськ. За нами оця машина, бо комбриг 128-ї, виїжджаючи звідти, мусив спалити свою машину. Але ми йому це купили та й потихеньку визнали. До речі, і той, хто продавав, поки що гроші не отримав. Тобто все йде якось у нас в нашій Франківській області добре і непогано. Автомобіль також загрузили продуктами і теплими речами, які зараз необхідні хлопцям, та після посвячення вирушили в далеку дорогу. Ця машина і цей груз від імені Івано-Франківської обласної ради, депутатського корпусу піде для того, щоб боронити наших дітей, наших внуків. Це є дуже добре, нехай Бог благословить вашу подорож. Особливо дякую голові обласної ради, який очолить це паломництво і поможе нашій українській армії. З Богом і в добру путь.